В Україні розпродують в'язниці, принаймні ті, які виявилися нерентабельними. Міністр юстиції Денис Малюська закликав бізнесменів готувати гроші на придбання незвичайного класичного житла, а колишніх місць позбавлення волі. Так він сказав, що в Ковальську колонію вже зараз можна заїжджати і жити, Івано-Франківську перетворити на гольф-клуб, а Миколаївську – на економ-клас для спартанців. Ми вирішили запитати у мешканців Дніпра, чи вітають вони таке ноу-хау та яке б застосування вони придумали для українських в'язниць. Если это будет территория уже использована нормально, полезна для общества, а не для кого-то определенного, тогда это хорошо. Я купил тюрьму? Ну да, я бы тоже гольф-клуб построил или Мост-Сити новый построил там. Конечно, зарабатывал бы деньги. Ну, знаете, зараз скільки всього відбувається, що нічого вже й не дивує. Продається земля і кажуть, що це добре, медицина, вона ж має бути державною, а вона в основному яка, ну і так далі, так далі. Ну, коли дійшла черга до тюрем, то... А якби у вас була можливість така, що от вам... Купити тюрму? Ні, ви знаєте, я б щось інше придбала, а не тюрму на ці гроші. Ліп подумати. Я вважаю, що це бред. А чому це бред? Що у вас продати тюрму? Переселяють, а там гольф-клуб делают. Я не знаю, що вам сказати на эту тему. Я считаю, что это не совсем нормально. Так как я не занимаюсь никаким бизнесом, скорее всего, просто продать, либо сделать из нее какой-нибудь там отель, что-нибудь в недвижимость. Пусть лучше не будет тюрьмы, а будут гольф-клубы. Я за. Хорошо, что они простаивают, пустые. Не простаивают? Простаивают, пустые, не, значит, не наполненные. Да, меньше ставки в месяц. А вот если бы вам, например, тюрьму подарили и сказали, делай все, что угодно, отель, гольф-клуб, что бы вы придумали? Я бы посадила половину туда. Я не знаю. Я не за, не против этого.